Вітаю! У нас сьогодні велика підбірка одного автора, Дмитро Ємець. Це, я так розумію, фентезі, яке було створене під час буму популярності Гаррі Поттера, Володаря Кілець, ну, ближче, напевно, до Гаррі Поттера. Цей автор писав історії про Таню Гротер, яку було теж судове розбирання стосовно, чи то плагіат, чи ні. Наскільки я пам'ятаю, ну ніколи не маю цих книг, не читав. Я думаю, це підліткова фентезі, пригодницька література. Тут же інший ось у нас персонаж, Мефодій Буслаєв. Ось тут вказано, які книги входять в серію, їх дуже багато. Я не знаю, чи тут вся серія, тут 13 книг. Вони, на жаль, не пронумеровані, тому я думаю, що їх, напевно, можна було читати як окремі історії. Ось ми можемо побачити анотацію. Тобто чаклуни і різна-різна всячина. Видавництво «Ексмо». Це 11-й рік, наприклад. Ілюстрацій тут нема. Розумію, це ось була ціна на той час продажу. Ожерелля Дріади. Ось і Таня Гротер, якась гра на основі книг. А тут подарували на день, я так розумію, народження Максу. Дванадцятий рік. Книга 9-го року. Тут ціну замалювали коректором. Так. Швиденько вам їх покажу, бо вони, в принципі, всі майже однакові. Тут лише назви ви можете собі звірити. Я їх винесу в список під відео, щоб ви могли побачити, що тут є. Чи воно вам потрібно, чи вас цікавить якась конкретна книга, чи вас цікавлять всі ці книги. Нагадую, ви можете з цих відео придбати будь-яку книгу, написавши в коментарі, або зв'язавшись за контактами в описі під відео. Можливо, напишете ваше враження, як краще показувати ось такі багатосерійні книги, на що варто звертати увагу, чи просто одним крупним планом показати їх всі. І далі все в описі під відео. 2007 рік. Бачимо, відповідно, чим давніше, тим нижче падає ціна продажу. Адже поступово відбувалось подорожчання літератури та й всього. Це у нас вийшло, я так розумію, ми оглядаємо від новіших до старіших. Тут книги серії все менше, рік, відповідно, давніший. Реклама. Тільки 4. 2006 рік. Це все книги про одного персонажа. Велика серія. Наклад, наклад. Я думаю, що були перевидання. 85 тисяч примірників. Ну, це доволі багато. Ну да, тут додатковий тираж 10 тисяч. Тобто були перевидання, напевно, неодноразово. Можливо, це якийсь популярний персонаж і книги, але я в той час таке не читав. Ну і, в принципі, зараз мені теж не дуже цікаво. Це підліткова фентезі література. Додатковий тираж 5 тисяч.
24 гривні. Це, напевно, найстаріша книга, 2005 рік, чи одна з найстаріших. Ось 85100 тираж. Тобто основні тиражі були близько 100 тисяч. Ось така у нас величезна підбірка цих книг. А одні з новіших мали тираж. Де б його знайти? 30 тисяч. Одразу пропустив, не звертав увагу. 70 тисяч. Тобто доволі популярні були ці книги. 85-100. Кого цікавить, пишіть. Бувайте.